Поліцейські з'ясували, що 49-річний киянин з метою збагачення організував проведення незаконних розкопок кургану, що є державною власністю та відноситься до категорії особливо цінних земель культурної спадщини. Слідство тривало понад півроку, але такий термін був потрібен слідчим для того, щоб встановити усіх причетних до вказаного жахливого свавілля. В ході проведення досудового розслідування ми встановили усіх членів організованої злочинної групи. Від організатора до безпосередника, а також до безпосереднього виконавця. Так, організатором вчиненого злочину виявився киянин, який, маючи знання в області культури та мистецтва, вирішив збагатитися за рахунок знайдених предметів під час незаконних розкопок скіфського кургану, що знаходиться на території Скобелівської сільської ради, що на Миколаївщині. До свого плану він залучив ще одного киянина, а також одесита. Їх роль полягала у тому, що вони знаходили спеціальну техніку, а також безпосередніх виконавців. 29 квітня правоохоронці вручили киянину та двом його спільникам підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтею «Незаконне проведення пошукових робіт на об'єкті археологічної спадщини, знищення, руйнування або пошкодження об'єктів культурної спадщини». Поліцейські провели близько 30 обшуків по всій Україні. Під час яких ми знайшли документи, речі, предмети, які мають значення речового доказу по справі. Наразі трьом організаторам повідомлено про підозру. Двоє з них перебувають у розшуку. Понад 10 осіб очікують на юридичну оцінку своїх дій з боку слідчих та процесуальних керівників. Нагадаємо, в селі Скобелеве Казанківського району, що на Миколаївщині, невідомі люди почали незаконні розкопки кургану, який належить до Вузнівської групи царських скіфських поховань. Відео нелегальних розкопок оприлюднили учасники громадської організації «Бузький гард», які виїхали на місце розкопок за анонімним повідомленням місцевих жителів. Після звернення до поліції було відкрите кримінальне провадження за статтею 297 «Наруга над могилами». Археолог Олександр Смирнов – один з тих, хто займався порятунком кургану. Каже, на його пам'яті це вперше, коли поліції вдалося знайти чорних археологів та оголосити їм про підозру. Насправді ми працювали всі ці півроку постійно з головним управлінням поліції по Миколаївській області стосовно експертиз та давали пояснення до тих чи інших питань стосовно кургану Скобелєва. Сказати поки мені, що немає, я не знаю нюансів кримінальної справи, зрозуміло, це буде відомо тільки коли це захоче зробити поліція, але це дуже... Ну, не дуже, я, мабуть, скажу, це вперше за історію, що я пам'ятаю, що дійсно були знайдені люди, яким вже є виставлена підозра в зухвалому пограбуванні. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.